На вихід. Згідно статті 33 Карного кодексу Союзу Радянських Соціалістичних Республік за розголошення державної таємниці до страти засуджується. Розстріляти. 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 Наказ привести в дію негайно. Якого чорта? Генерал хоче бути присутнім при страті. Я можу курити? Останнє бажання. Я хочу бачити дружину. Це можна. Де вона? Вона тут, біля воріт. Ну, тоді це займе не більше 5 хвилин. Навіть менше. Пішов. Вона мертва. Навіщо ти це зробив? Я кохав її. Відпустіть його.